Щороку у більш як 3 тисяч мешканців Тернопільщини виявляють злоякісні пухлини. На обліку в онкодиспансері сьогодні понад 21 тисяча пацієнтів, розповідає головний лікар Шагін Бабанлей. Обладнання нового відділення дистанційної променевої терапії презентували сьогодні, однак працює сучасний апарат та комп'ютерний томограф уже з червня цього року. На сьогоднішній день, з червня місяця, за 3 місяці практично, проведено 430 опромінень, це суто пухлин, і 300 обстежень на комп'ютерному томографі. 100 за місяць, мені здається, це. І це тільки хворі, які лікуються у нас в лікарні. Обладнання придбали за гроші благодійного фонду Ріната Ахметова «Розвиток України» в рамках програми фонду «Рак виліковний». Оснащення нового відділення обійшлось у кругленьку суму – понад 16 мільйонів гривень. Ось цей апарат – лише частина нового комплексного обладнання, яке отримав онкологічний диспансер. З його допомогою пацієнтів лікуватимуть відповідно до європейських стандартів. Нове відділення складається з кобальтового опромінювача та спеціалізованого для онкології комп'ютерного томографа. Щорічно тут зможуть отримувати кваліфіковану допомогу близько 2 тисяч пацієнтів. Ми плануємо, що лікарня вийде на обслуговування 2 тисяч пацієнтів, і реально це закриє потреби Тернопільської області в даному ліченні і діагностиці. А то, що було ще рік тому, тут стояв моральний фізичний апарат 30-літньої давності, який був ровесником цієї лікарні. І, к щастю, за рік буквально титанічних зусиль зі сторони руководства клініки, наших зусиль, партнерства і взаємодії з областю, апарат винесли, демонтировали і поставили хороше сучасне обладнання, яке дозволяє планувати і виконувати дуже точне лікування і діагностику. Ремонт приміщення та кваліфіковане навчання лікарів-спеціалістів – це було головною вимогою напередодні відкриття нового відділення дистанційної променевої терапії. Зі слів віце-прем'єр-міністра України, ці вимоги онкодиспансер виконав. Така подія – добрий результат партнерства влади та бізнесу, каже Костянтин Грищенко. А станом реформування медицини на Тернопільщині високопосадовець залишився задоволений. На Тернопільщині не закривають медичні установи, їх перепрофілюють. Це дуже важливо. Важливо те, щоб ту інфраструктуру, яка існує, ми зберегли і налагодили її роботи на сучасних нових засадах. В цілому, якщо сказати коротко, я задоволений тим чином, яким була розроблена і впроваджується в життя ця стратегія. Є ті виклики, з якими стикається не тільки Тернополь, а вся країна. Це необхідність значно більших коштів, ніж сьогодні може дозволити собі бюджет. Необхідність того, щоб на місцях залучали більше спонсорських коштів допомоги. Лікування у новому відділенні дистанційної променевої терапії буде безкоштовним, однак лише для 40% пацієнтів державою передбачені протипухлинні ліки. Решта 60% хворих медикаменти купуватимуть. Наприклад, лікування, повний цикл лікування пацієнтів з раком молочних залоз коштує 15-18 тисяч доларів. Настільки дорогі ці ліки. І от ми щорічно отримуємо, згідно наших заявок від міністерства, на 3 мільйони 800 тисяч протипухлинних ліків. В тому числі, от вже другий рік, нам дозволили робити заявки на контрастні речовини. Ну, скажімо, 2 ампули контрастної речовини, можу вам сказати, коштує там 140, ну, рахуйте 300 гривень. Але ми даємо безкоштовно, вони в нас є. Відкривши відділення дистанційної променевої терапії, віце-прем'єр-міністр поїхав у Заліщицький район. Там високопосадовці мали оглянути ще сільську амбулаторію Синькова та реконструйовану Заліщицьку центральну районну лікарню.